Так, дякую. Моя презентація, власне, буде коротко про те, в якій ситуації на сьогоднішній день ми опинилися, і що робимо, власне, в цій ситуації. Всього, на жаль, не розкажеш, тому що подій, обставин набагато більше, ніж. Але, тим не менше, як такий певний зріз, я спробую все-таки донести до шановних учасників конференції. Власне, з позиції тої, що наша наукова бібліотека імені Максимовича є науково-методичним центром для всіх університетських бібліотек країни, а ми, розуміючи цю і відповідальність, і місію, і щастя з іншого боку, завжди намагаємося тримати себе в курсі як методичний центр і всіх в курсі учасників нашої мережі, що ж відбувається, не дивлячись ні на які обставини, які нас оточують, карантинні, військові дії і таке інше. Мережа, як ви знаєте, для когось це може бути нова інформація, доволі таки у нас обширна, і багато представництв ми маємо по всій Україні. І, звичайно, від тимчасової зміни локації у нас не змінюється ставлення до наших колег, не змінюється посил нашої співпраці, тому, звичайно, ми як співпрацювали, так і максимально намагаємося комунікувати, взаємодіяти і допомагати один одному. Власне, наша бібліотека фактично не на день не зачинялася. Трошки в березні, відповідно, у нас транспорт взагалі не працював, тому була така невеличкий вакуум, але офіційно взагалі ми з початку квітня почали офлайн далі працювати, обслуговувати наших читачів. І це, до речі, так само було і під час карантинних подій, тому ми мали такий вже досвід, не дуже веселий, але тим не менше ми його застосували. І відповідно скажу вам більше, що читачі теж були в бібліотеці, кожен по своєму питанню, але тим не менше. Крім роботи безпосередньої, як відповідь на такі загрози і на ці виклики часу, нами було започатковано низка видань, інформаційних бюлетнів, в яких ми концентрували аналіз, аналітичні огляди по засобам масової інформації, які на відповідні тематики, які стосувалися висвітлення саме широкомасштабної війни. Ви, як професіонали, знаєте, що функція цих інформаційних бюлетнів не тільки в фактично реферативному представленні інформації для опрацювання її далі, але і несе в собі документальну фактично таку пам'ять, яка далі буде використовуватися в тому числі і дослідниками, які будуть вивчати цю тематику. Крім того, сервіси, як і багатьох інших бібліотек в Україні, дистантні і дистанційні, які були налагоджені ще до широкомасштабного вторгнення, вони продовжували працювати, а у багатьох виникла необхідність роботи з консервацією або зміною дислокації серверу, але тим не менше хтось перейшов в хмари, фактично намагався, але продовжували надавати послуги. І стосовно всього, що стосується нашої служби інформаційного моніторингу, а це дуже великий спектр і аналітичної роботи, і інформаційної допомоги, і все, що стосується роботи з редакціями наших часописів наукових,
яких в університеті Шевченка, зокрема, більше 100. Ось тому, звичайно, так чи інакше ця робота продовжувалась, тому що багато викладачів і студентів, і здобувачів фактично там в перші тижні виїхали за кордон, і багато хто був там, і тому ця робота продовжувалась і по наданню віддаленого доступу з не мережі університетської, ну і такі інші всілякі нюанси. Тобто ми фактично були на тих коліщатах і далі рухалися в ногу з тими подіями і відповідаючи на ті виклики, які мали щодня. Крім того, зрозуміло, що цю всю інформацію треба було доносити і працювати з читачами, тому ми намагалися не просто працювати в шухляду, як то кажуть, а безпосередньо, а доносити всю інформацію до читачів, таким чином символізуючи і візуально, і своєю роботою, що ми готові, ми працюємо, перемога буде за нами, ми не зламні і треба працювати далі. Тому це якби основна функція такої промоційної діяльності бібліотеки. А як я вже зазначав ще в вступному вітальному слові, велика робота почала проводитись і на міжнародному рівні, і співробітництві. Це ціла низка семінарів, скоріше круглих столів з закордонними колегами, які були організовані завдяки і разом з Українською бібліотечною асоціацією. І ви бачите такий, це фактично невеликий спектр і невеликий представницький загін тих партнерів, з якими ми оперативно фактично квітень-травень вже мали певні напрацювання і онлайн-зустрічі для того, щоб в тому числі доносити світу правду про те, що коїться в Україні. Ну, вже коли ми працювали безпосередньо, це такий, якби, відповідь на заклик нашого головнокомандувача, Верховного президента Володимира Олександровича стосовно садів перемоги, які він закликав садити, щоб наша родюча земля дала якомога більше урожаю на кожному відрізку. І тому ми вирішили зробити таку ініціативу, якби «Город перемоги», і на території центрального корпусу нашої бібліотеки ми посадили город, закликали це робити всіх наших колег. От, забігаючи вперед, скажу, що город добре вродив, і скоро ми плануємо варити борщ перемоги. Ми садили тут саме борщовий набір. Ось, але і такі емоції, і такі, ну, напрямки, не напрямки діяльності, але така діяльність, а вона теж необхідна в ці складні часи для того, щоб підтримувати і моральний дух, і психологічний, і співробітників також. Активізувались і продовжились проекти наші по роботі саме в проєкті «Книга лікує», який ми започаткували вже давно, не один рік. І тут, власне, на фото ви бачите нашого партнера, генерального директора клініки «Ахмаддит», які фактично всі часи, всі місяці перші були, і він, зокрема, в Києві і на території клініки. І вже коли ми з партнерами приїхали в черговий раз, привізши книжки і м'які іграшки, то наразі там, наприклад, було дуже багато дітей з Маріуполя, яким, в принципі, не було і куди їхати, але які проходили реабілітацію. Тому цю діяльність так само ми продовжили. Забігаючи вперед, скажу, що потім ще й в поліклініці «Ахмадит» провели велику акцію, і зараз готуємо чергову монобібліотеку на території цієї поліклініки для дітей, які туди приїжджають, а їх, повірте, зараз немало, на жаль. Ну,
В принципі, збираючи цю всю інформацію про наші бібліотеки, про яку я зараз скажу, про їх стан, про можливість допомогти, взаємодіяти, ми нарешті провели чергове засідання директорів бібліотек Київської зони, ось, тобто Київського регіону, і обговорили питання, які дуже важливі на сьогоднішній день. Це, звичайно, мінімізація фондів внаслідок втрат дуже великих. Я маю на увазі саме від студентського корпусу, тому що хтось виїхав, в когось, на жаль, просто вони були розбомблені будинки, де були ці книжки. От тому цю проблему обговорили і шукали шляхи її вирішення і можливості оптимізації, і плюс це ініціатива Мінкульту про вилучення з фондів книжок російської літератури. Ми, в принципі, з колегами зійшлися на тому, що ми, як наукові бібліотеки, в принципі, маємо залишати по одному екземпляру для того, щоб потім дослідники цієї війни могли на фактажі, от, розвивати свої дослідження і ще раз доводити той жах і рівень злочину, який вчинила Російська Федерація. Ну, в принципі, взагалі наші бібліотеки університетські, як і багато інших, але університетські зіштовхнулися з такими серйозними проблемами. Це і пошкодження інфраструктури, це втрата книжкових фондів, про що я вже сказав. Це, на жаль, скорочення працівників в силу різних причин, в тому числі і виїзд за кордон працівників. Зрозуміло, що багато питань з графіком роботи практично з боку працівників вимушено це або просто припиняли працювати певні співробітники тимчасово, або йшли в так званий простій, і це факт, і, на жаль, він має масовий ефект по Україні. Ну, як мінімум, це із об'єктивних причин, тому що і тривоги постійно лунають, і таке інше. То це є неповний робочий день, як наслідок цієї ситуації, яка склалася. Ну, от, власне, ви бачите на фото, це одне з небагатьох фото, на жаль, наших колег. Бібліотеки з Харківської, з Донецької, з Луганської та інших, на жаль, областей, були змушені покинути свої домівки звичні, тому що вони були і пошкоджені, і залишалися під активною загрозою пошкоджень. В результаті цих і обстрілів, і військових дій, Східноукраїнський національний університет Володимира Даля, Луганський державний медичний університет та, на жаль, багато інших просто фізично переїхали в інші регіони. Ну, ось бачите, от такі руйнування, це, в принципі, цивільні об'єкти, де в тому числі розміщені бібліотеки, це і окремі будинки, і в корпусах університетів. Мають місце, але колеги наші, бачите, тут з Харкова і з Миколаєва, з кораблебудівельного університету, вони отак своїми силами намагаються локалізувати ці проблеми, хоча б тимчасово, для того, щоб, ну, продовжити свою роботу і працювати далі. Ще одним великим напрямком, який очолили, в тому числі університетські бібліотеки, особливо представники з західного регіону, це така волонтерська діяльність. Вона в нас притаманна ще з 2014 року, але зараз вона набагато активізувалася. Ну, ось тут ви бачите, що так основні напрямки — це збір допомоги, от, і колегам-волонтерам, і для ЗСУ безпосередньо, тобто
така робота проводиться. От, дуже багато бібліотек працюють як центри, такі хаби, це сортування їжі, це сортування одежі для переселенців, в тому числі, або для тих, хто на шляху там до якоїсь кінцевої точки, а залишаються на певний період там, в тому ж, наприклад, Тернополі або Львові. Дуже великий пласт роботи робиться з виготовлення маскувальних сіток, кімор так званих для снайперів, які дуже складно виготовляти, і це вже високий рівень майстерності. Безпосередньо наші бібліотекарі ліплять вареники, печуть ковбаси, роблять сухі борщі, тобто ця робота так само по створенню їжі для наших захисників продовжується. Дуже багато проводиться роботи з переселенцями, вони як і залучаються до волонтерської роботи, так і залучаються, максимально намагаються знайти їм місце роботи, і відповідно діток так само в багатьох бібліотеках теж мають прихисток, і з ними теж займаються волонтери-спеціалісти, ось, які намагаються покращити життя для цих дітей, особливо після того, що вони пережили. Так само дуже багато такої волонтерської роботи робиться по відношенню в контексті саме книгозабезпечення, це з закордонними партнерами, а передаються книжки волонтерами вже тим нашим переселенцям, які опинилися за кордоном, і які мають певний вакуум в отриманні саме ресурсів українською мовою для дітей, для навчання подальшого, та й просто художню літературу, яку можна було б почитати, ну, будучи, на жаль, за кордоном. І дуже багато у нас роботи робиться по відношенню до саме колег, які так само вимушено переїхали за кордон. Тобто з партнерами закордонними ми тримаємо зв'язок для того, щоб комунікувати і домогти вже колегам, які за кордоном. Ну, ось конкретні приклади, їх дуже, колеги, дуже багато, але це конкретні приклади. Наприклад, це у нас бібліотека Франківського університету у Львові. Ось вони одні з перших, поза тим, що вони дуже багато роблять іншої роботи, вони от створили от такий центр по наданню першої до медичної допомоги, а то і почасти першої медичної допомоги. А теж наші колеги львів'яни з Львівської політехніки, ось вони долучилися до великого проєкту по збору будівельних матеріалів, предметів інфраструктури для того, щоб допомагати відбудовувати, облаштовувати будівлі, помешкання для переселенців і для того, щоб поскоріше створити умови гідні справжніх людей. Це дуже коротко, шановні колеги, тому що про це можна говорити і набагато більше у нас, на жаль, фактажу, але ми працюємо, мережа працює, Українська бібліотечна асоціація, секція університетських бібліотек, зокрема, працює, всі факти ми збираємо, на всі максимально намагаємося реагувати адекватно, тому робота йде, і я впевнений, що перемога буде за нами, ми щодня наближаємо її своєю роботою, по-іншому бути просто не може. Дякую за увагу.